А далі у нас у гостях Ярослав Григірчак, заступник бізнес-омбудсмена. Доброго ранку, Ярославе. Доброго ранку. Вітаємо. Хотілося б поговорити зараз про українські реалії, про власне проблеми українського бізнесу. Яка ситуація власне зараз і які найбільші скарги та проблеми? Ми, між іншим, особливих змін з точки зору кількості скарг, якщо дивитися на наші результати в третьому кварталі, загалом не побачили. Навпаки, ми навіть в третьому кварталі отримали на 14% більше скарг, ніж в другому. Тобто в третьому кварталі надійшло десь 460 скарг. Між іншим, це всього-навсього на 3% більше, ніж в аналогічному кварталі минулого року. Тобто, на відміну від другого кварталу, де ми спостерігали все ж таки зменшення кількості скарг з огляду, напевно, на якийсь спад ділової активності, пов'язаний із таким активним локдауном, коли, наскільки нам відомо, якась частина, особливо малих підприємців, ліквідовували чи призупиняли свою діяльність. В третьому кварталі до певної міри, з огляду на своєрідну активізацію, повернення до нормального способу ведення ділової активності, кількість скарг доволі значна. Що стосується тенденцій, то дійсно карантин до певної міри вплинув на структуру нашої статистики. Ми значно менше отримали, майже в два рази менше скарг в третьому кварталі, порівняно навіть з другим, на ті випадки, коли скаржники не задоволені результатами податкових перевірок з об'єктивних причин, тому що в умовах карантину, як ви знаєте, зараз у нас існує мораторій на проведення податкових перевірок, взагалі контрольно-перевірочних заходів, окрім перевірок тих випадків, коли платники податків подаються на відшкодування ПДВ. Але що цікаво, це і було би весело, якщо б не було так сумно до певної міри, це те, що значною залишається кількість скарг по фіскальній тематиці, мається на увазі, коли платники податків включаються до категорії ризикових, з огляду на те, що у податківців нібито в наявності є податкова інформація, яка свідчить про ризиковість платника податків. При цьому застосовуються не ті критерії, які мали би застосовуватися з точки зору тої ідеології, яка вкладалася в СМКОР, в СЕА ПДВ. По ідеї, мають вноситися в перелік ризикових ті, які займаються шахрайством з ПДВ, різноманітними скрутками, кримінально переслідуваними діяннями. А тут застосовуються критерії того, що твоя податкова віддача по ПДВ чи по податку на прибуток недостатня, в тебе мало людей в штаті, в тебе недостатньо виробничих потужностей тощо. І це, власне, призводить як наслідок, і ми це дуже добре побачили в третьому кварталі, до того, що в два рази збільшилася кількість скарг на блокування податкових накладних. Ми подумали собі, як це можна пояснити? І з огляду на те, що така значна кількість скарг все ж на включення платників податків до категорії ризикових, у нас іншого пояснення, ніж те, що на відміну від тої ідеології, яка оригінально вкладалася в СМКОР і в СЕА ПДВ, на жаль, вочевидь, представники абсолютно реального сектору економіки включаються в такі переліки ризикових. Як відомо, за таких обставин це не позбавляє їх обов'язку реєструвати податкові накладні, і вони блокуються. В результаті в нас було трохи більше, ніж 50 скарг в другому кварталі на блокування податкових накладних, в третьому кварталі більше, ніж 100, уявіть собі. Тобто це такі, очевидь, тенденції, які серед іншого пояснюють, чи можуть прямо чи посередковано ілюструвати, що коли податківці не можуть в класичний спосіб проводити свою контрольно-перевірочну роботу, вони використовують такий певний креатив, і вишуковують альтернативні можливості для того, щоб вплинути на платника податків, використовуючи функціонал СМКОРу, як система, яка оригінально не була для цього задумана. Це все ж таки ознаки якоїсь такої глибокої системної проблеми? Чи можна якось вирішити це питання більш локально? Це питання відоме і Міністерству фінансів, і Державній податковій службі. Більше того, у мене є всі підстави вважати, тому що ми знаходимося в активному діалозі і з
керівництвом як одного міністерства, так і відповідно державної податкової служби. Вони знають про це. Є діалог. У нас з ними, звичайно, є досить непоганий діалог. Більше того, можу вам підтвердити, що коли вони під час однієї з нещодавніх розмов я наголошував на тому, що використовуються такі критерії, як які я вам назвав, для того, щоб платники податків були в результаті внесені до категорії ризикових, вони погоджувалися зі мною, що система не повинна так працювати. Інша справа, що тут має бути досягнутий певний баланс, бо ситуацію треба вирівнювати між тим, як ситуація може, кожна з них може вирішуватися окремо на мікрорівні, коли ми беремо скаргу в роботу, проводимо розслідування, видаємо рекомендації, між іншим, вони досить непогано виконуються податківцями, більш ніж 90% наших індивідуальних рекомендацій. Але ми більшою мірою, все ж таки, як Рада бізнес-омбудсмена, є прихильниками системних змін, в тому числі в відповідні підзаконні нормативні акти, для того, щоб вони, в тому разі, якщо вони були би запроваджені, все ж таки в якості свого превентивного ефекту запобігали, в принципі, виникненню таких ситуацій по максимуму. Але знаєте, от системні зміни, ну загалом система – це така машина, і, звісно, змінити хід цієї машини дуже важко. Як з цим саме от в Україні? Наскільки вітчизняна оця от вся система готова до змін? Бо, звісно, діалог – це добре, але у нас завжди кажуть, що у нас проблема з комунікацією. А це вже, знаєте, у фундаменті закладає, мабуть, трошки неправильну таку базу. Ви задали таке доволі філософське, таке глобальне, засадниче питання про якість роботи нашої бюрократії. Я вам тільки з точки зору того, на якому місці я знаходжуся і Рада бізнес-омбудсмена, можу сказати, що ми за наявність політичної волі в тих людей, які очолюють ті чи інші відомства, і які дійсно прислухалися би до рекомендацій, які на індивідуальному чи системному рівні дають у такій організації, як наша. До речі, яка є доволі унікальним випадком не тільки для України, де і для нашого центрально-східноєвропейського регіону, коли засновниками Ради бізнес-омбудсмена є не тільки уряд, але і Європейський банк реконструкції і розвитку, Організація економічного співробітництва і розвитку, 5 великих бізнес-асоціацій. І ну, я не можу вам назвати якийсь інший випадок існування інституції, де з точки зору включення в структуру управління, наглядову раду, як це є в нас, були би всі ті, хто як стейкхолдери беруть участь от в цій ситуації, пов'язаній з стосунками бізнесу із владою. І, між іншим, можу тільки підтвердити, що це нам достатньо допомагає в нашій роботі, бо наявність уряду як одного із батьків-засновників дає можливість розраховувати на те, як я буквально вчора чув від одного із заступників міністра, що ви хоч не є в класичному сенсі державним органом, але ми вас все рівно сприймаємо як так до певної міри дуже дотичними, близькими до нас, як такий квазі, все ж таки, орган, який наближений до публічного сектору, який в ньому працює. Але водночас ми, як будь-яка інституція омбудсмена, ми є органом, який діє за рахунок нашої репутаційної ваги, ми не наділені владними повноваженнями. Між іншим, це всі ці засадничі речі, які стосуються нашого статусу, які покликані бути належним чином відображені в, сподіваюся, такому, що має перспективу бути прийнятим в найближчий час, законі про установу бізнес-омбудсмена. Це вже дуже дипломатично. Так, хочу запитати про закон про раду бізнес-омбудсмена. Власне, який рада не приймає, як це взагалі гальмує їхню роботу? Ви фантастичну фразу сказали про те, що неприйняття закону про установу бізнес-омбудсмена гальмує роботу Верховної Ради. Я з вами категорично згідний в тому сенсі, що це дійсно не забавлений якимись класичними ідеологемами закон. Це продукт, який з точки зору свого предмету правового регулювання є таким, що має бути близьким всім фракціям, всім політичним силам, які представлені в парламенті. Тому що що може бути більш зрозуміліше
і універсальніше, ніж показати, що в тебе є щира політична воля допомогти бізнесу, запровадивши сюди вже на інституційному рівні назавжди інституцію, яка буде в досудовому порядку вирішувати прояви недобросовісної поведінки з боку органів державної влади. Тому що ми ж розуміємо, що якщо буде прийнятий закон, то на відміну від тої ж самої постанови Кабінету міністрів, яка є нашою поточною оболонкою, так би мовити, статусною, все ж таки це є більш стабільним варіантом правового оформлення. Це шле відно той меседж передбачуваності і стабільності, який потрібен, в тому числі, і нашим донорам, які до цього часу всі ці 5,5 років забезпечують фінансування нашої діяльності. Дійсно, існують такі гострі кути, які викристалізувалися протягом останніх декількох місяців, тому що фактично діалог з Верховною Радою продовжується, але він все ще знаходиться на етапі пошуку найбільш перспективного моменту в часі, коли наш продукт може бути винесений в зал для того, щоб бути проголосований в першому читанні. Скільки може тривати цей пошук найоптимальнішого часу? Чим менше, тим краще. В ідеалі ми би хотіли сподіватися на те, що до кінця цього календарного року законопроект буде проголосований в першому читанні. Є непогані, між іншим, передумови для цього. Три комітети Верховної Ради висловилися з певними застереженнями, але менше з тим, мова йде про перше читання. Комітет з економічної політики, який є нашим базовим головним комітетом, комітет з антикорупційних справ і комітет, який займається європейською інтеграцією. Більше того, на відміну від законопроекту, який в попередньому складі Верховної Ради розглядався, який був урядовим законопроектом, цей законопроект було підтримано і оформлено в Верховній Раді як депутатський. Його підтримали 39, якщо я не помиляюся, народних депутатів, що для нас було підставою сприймати це більш як навіть перспективний такий сигнал з точки зору того, коли і як ми можемо бути, наскільки ми можемо бути швидко прийняті. І ми сподіваємося, що ті моменти, які стосуються нашого статусу, зокрема, в нашому подальшому діалозі з тими, хто є тими народними депутатами, які формують точку зору ключових фракцій, він буде сприйнятий. І буде сприйнято належним чином той факт, що, приміром, один із моментів, пов'язаний з критикою, це те, що як можна приймати закон, статусний закон про недержавну неприбуткову організацію, статус якої визначається законом. Ми маємо розуміти, що ми знаходимося в доволі унікальних обставинах, коли протягом більш ніж 5 років Європейський банк реконструкції і розвитку ОЕСР висловили бажання і продовжують брати участь в структурі управління нашої організації, хочуть фактично бути нашими, можна сказати, акціонерами на таких ж самих же ж правах, як і бізнес-асоціації, власне, і як уряд. Тому ми не можемо втрачати таку можливість. Але якщо ми дійсно залишаємося в такій структурі, коли у нас є такі три групи батьків-засновників, ми повинні розуміти, що ми не можемо створити державний орган. Тому що, якщо це державний орган, то там не повинні бути бізнес-асоціації і не можуть бути міжнародні організації. Тому дефініція нашого статусу як недержавної неприбуткової організації є похідною, є наслідком того, що ми знаходимо найбільш правильне юридичне визначення нашого статусу з огляду на ті інституційні, політичні, можливо, обставини, які надзвичайно прихильно склалися для України тоді, 5 років тому, чи навіть більше, коли нас було оригінально створено. І ми дуже розраховуємо на те, що в даному випадку, не дивлячись на те, що дійсно наш законопроект в якихось речах, він такий є комплексний, з різних сфер права, дехто його називає екзотичним, але в даному випадку... Навіть екзотично. Так, тому що він дійсно статусний, і з точки зору сфер правового регулювання, він комплексно в собі охоплює різні речі. І статус, і управління, і речі, пов'язані з процедурою обрання бізнес-омбудсмена і заступників.
речі, пов'язані з нормами, які регулюють конфлікт інтересів, положення, які прописують все ж таки обов'язок державних органів з нами кооперувати. А це, між іншим, ключова ідеологія цього законопроекту. Ви вже зазначили одне із таких дискусійних питань. Однак, що зараз найбільше все ж таки гальмує ухвалення цього законопроекту, як вважаєте? Чи це питання, скажімо, пріоритетів, бо зараз це не на часі, є інші питання, чи в чому проблема? Я відповім з кінця. Я, на мою власну думку, я свою персональну точку зору висловлюю, я вважаю, що законопроект дуже навіть зараз на часі, з огляду на те, що в нас відбувається на рівні... Чи парламентарі? Ми будемо їх переконувати. Але дивіться, логіка така, що якщо у нас є конституційна криза, чи криза викликана більш ніж неоднозначними рішеннями Конституційного суду в частині наслідків для нашої антикорупційної інфраструктури, надзвичайно логічним, з моєї особистої точки зору, було би для парламенту звернути увагу на наш законопроект, тому що ми, власне ж, задумовувалися як елемент своєрідної такої антикорупційної інфраструктури. Не завжди ж керуються логікою. Але подекуди керуються логікою. Це наш виклик. Це вже приємно. Та. Ну, ми ми маємо в нашій роботі з парламентом, що би не відбувалося, ми маємо відштовхуватися від позитиву, від поваги до їх точки зору, від того, що їм, можливо, що в чомусь не просто приймати рішення, тому що це колегіальний орган. Знаєте, але розглядати це не як проблему, а як челендж. От ви правильно сказали, що це виклик для вас. Ну, мабуть, це дуже правильний такий підхід. Бо, знову ж таки, для створення якогось правильного рефрену в суспільстві, правильного меседжу, який парламент може надіслати, прийняття нашого закону, з огляду, знову ж таки, на відсутність якихось ідеологем в сенсі того, що він покликаний регулювати, це дуже простий меседж. Ми турбуємося про якість стосунків між бізнесом і владою. Ми визнаємо, що бізнесменам може бути дорого і довго йти в суди. Ми визнаємо, що 5,5 років існування цієї інституції довів, що правильним чином структурована репутаційна вага в плані того, хто створює інституцію і наскільки професійні люди там працюють, може приносити дуже непоганий результат. В умовах, пов'язаних із наслідками рішення Конституційного суду, в умовах пандемії, коли потрібно вишуковувати можливості для того, щоб достатньо креативний, можливо, спосіб демонструвати, що ми дбаємо про якість вітчизняного бізнес-середовища, це було б надзвичайно, з моєї точки зору, логічне рішення, мається на увазі прийняття нашого закону. Не можемо ми оминути фіскалізацію ФОПів. Хочеться вас запитати, ваша думка за чи проти, і як, власне, це може вплинути на український бізнес? Чи не війде він в тінь, скажімо так, не зіграючи це злий жарт, скажімо, навпаки? Я б хотів володіти більшим обсягом деталей для того, щоб фахово прокоментувати це, але я думаю, що це загалом неминучий крок в правильному напрямку, тому що так живуть всі цивілізовані країни. Питання ж, до речі, не лінійне, в сенсі, як це буває, наприклад, в випадку з стосунками між платником податків і податковою службою, в сенсі того, що... Чи доречне це взагалі зараз, саме в цей період? Період пандемії, коронавірусу, особливо в другої хвилі. Ну, наскільки я володію інформацією, є ідея якось пристосувати ті базові підходи до застосування системи, які мали би стати чинними з 1 січня, з врахуванням особливостей певних груп платників податків. Потрібно було, щоб парламент за це проголосував, потрібно було, щоб це відбулося. Можливо, що це той елемент якоїсь гнучкості, який з огляду на те, що ситуація змінюється, коли оригінально ці положення приймалися, тоді пандемії не було. Це можна якимось чином враховувати, я не виключаю цілком. Але, в принципі, якщо дивитися в середньостроковій перспективі, в продовження моєї думки про те, що це нелінійні стосунки, це все ж таки трикутник РРО. Та? Це бізнес, який продає електроніку, якісь ліки, харчі, де окрім податківців, які зацікавлені у фіскалізації, тому що вони
не можуть бути в цьому не зацікавлені. Існує також і споживач. І ми розуміємо, що, можливо, що це більш, насправді, правильніший спосіб подивитися на проблематику, пов'язану з РРО. Ну, але зараз ми бачимо, знаєте, усі ці протести, зрозуміло, що з одного боку можна зрозуміти обидва погляди, але ви все-таки вважаєте, що потрібно рухатися до фіскалізації? Так, я думаю, що це... Наскільки, до речі, зараз, що таке маленьке, та потенечко, і потім ваша відповідь. Наскільки зараз правильно буде йти на поступки, бо вже лунають певні заяви, звісно, там від парламентарів, представників влади, що так, от десь там будуть якісь послаблення. Наскільки зараз варто шукати цей компроміс, чи це має бути таке вольове рішення? Аби не було пізно. Тому що ми знаходимося в середині листопада, а для того, щоб відбулися якісь певні зміни, потрібно, щоб відповідним чином спрацював парламент. І, наскільки я розумію, ті з точки зору різних підходів, але все ж більш компромісні варіанти, які пропонувалися в парламенті на цьому тижні, вони не пройшли. Не так багато залишилося пленарних днів в цьому році. Ми побачимо, що до цього, в принципі, дійде. І це питання залишається відкритим. Дуже дякуємо вам, Ярославе, як завжди, дуже фахово і так, знаєте, по ділу, як кажеться. Дякую дуже, дівчата. Дуже вам дякую. Ми нагадаємо, що у нас в гостях був Ярослав Грагірчак, заступник бізнес-омбудсмена.